У Тернополі відкрили новий дитячий садочок номер 4, що розташований на вулиці Київській. Одна з груп функціонуватиме 12 годин для зручності батьків, які працюють. Детальніше – Алла Бобрик. За короткі терміни в Тернополі відремонтували дитячий садок, який тепер вважається одним із найкращих. Відновлювальні роботи тривали близько 2 місяців. Загальні витрати – майже 3 мільйони гривень. Всі кошти на оновлення виділила міська рада. Садочок повністю новий, все нове, опалення, стіни, утеплення фасаду, новий індивідуальний тепловий пункт. Тобто зроблений за кращими новими технологіями, вперше зроблений без жодного вкладу батьків. Нам вдалося перемістити станцію техніки в сусіднє приміщення, тобто їм вистачає місця повністю для заняття дітей. А зараз ми хочемо поєднати, щоб дітки, які будуть займатися в садочку, мали можливість зразу займатися на станції техніків. У приміщенні функціонуватиме 4 групи для дітей. Ясельна для дітей від 1 року, молодша, середня та старша. Окрім цього, одна група буде 12-година. Для зручності тих батьків, які працюють допізна. Садочок повністю обладнаний всім необхідним. Зробили ми так, як має бути для дітей, все для них. І та гірка, якої нема в садочку, і ті столи, що піднімаються, і ліжечка, все новеньке, все таке, як ми хотіли. Група буде, ми садочок набираємо з року до і далі, з року до 2, з 2 до 3 і далі, і одна з груп буде 12 годин, з 7:30 до 19:30. Загалом дитячий садок розрахований на 120 дітей. Працюватиме у ньому 24 фахових працівники. Бажаючих подати документи саме в цей садок вже є чимало. Батьки задоволені новим приміщенням та зручностями, які пропонують їх дітям. Тепер наші дітки будуть мати такий прекрасний дитячий куточок, від якого, надіюся, залишаться ще дуже добрі і хороші спогади. Дуже-дуже щиро вдячні нашому пану Надал, нашому меру. У вас дівчинка, хлопчик? Дівчинка, так. Так, ми вже записані, так і чекаємо. Також тривають роботи із ремонту садочка на вулиці Юності. Його обіцяють відкрити ще до кінця року. Загалом цього року в Тернополі було відкрито 4 нових групи у садочках. І ще 4 групи планують відкрити до кінця грудня.